Сполучені Штати можуть сьогодні оголосити про надання Україні додаткової військової допомоги обсягом у 150 мільйонів доларів. Про це американська посадовиця Карлі Баб повідомила Голосу Америки. Втім, вона не надала більше жодних подробиць. Я нагадаю, що минулий пакет допомоги президент США Джо Байден оголосив на початку червня під час зустрічі з главою української держави Володимиром Зеленським. Тоді ж очільник Білого Дому публічно перепросив за затримку з рішенням Конгресу щодо фінансування підтримки Києва. А от Реджеп Таїп Ердоган може зустрітися з Путіним в Казахстані. Перемовини між турецьким президентом і російським диктатором, ймовірно, відбудуться в найближчі кілька днів. Про таке повідомив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. За його словами, це може статися в Астані під час саміту Шанхайської організації співробітництва 3-4 липня.